У Луцьку біля ЦУМа автівка збила пішохода. Про це інформують місцеві телеграм-спільноти, публікуючи відповідні відео. Так, відомо, що аварія трапилась 22 січня у центрі міста. Як ідеться у дописі, постраждалого після удару забрала швидка. Було у нас ДТП, виклик з приводу ДТП на волі. По факту чоловіка за 70 років доставили в доступну лікарню з підозрою на перелом основи черепа. Відтак, нині на місці аварії працює поліція. Деталі згодом.